Для кожного практичного навчання в ситуаційному центрі Дніпра готують свій сценарій. Цього разу легенда така. Біля кінотеатру «Салют» викрали автомобіль. Про крадіжку повідомляють правоохоронцям. Внимание всем разъярённым, я Легион 55. Соборный район заходит за владение автотранспортом. Набережная Победы, кинотеатр «Салют». Чёрный «Шевроле Авео», госномер «Анна Елена», 0072, Сергей Константин. Марку, колір та номер машини заносять до бази даних. Коли автівка потрапляє під камери системи «Безпечне місто», номерні знаки машини автоматично скануються. Система повідомляє, де саме зафіксували викрадене авто. Таким чином відслідковують маршрут зловмисника. Пройшло 20 хвилин, і поліцейські за гарячим слідом зупинили крадія. Після того, як подобного рода система была внедрена у нас в городе, то значительно стало удобнее и проще правоохранительным органам заниматься раскрытием преступлений. И город в этом заинтересован не только потому, что это порядок и безопасность на улицах нашей территориальной громады, но в том числе это идет напрямую материальная выгода для города. Від умовності до реальності. Наразі у місті розшукують близько 120 автівок. У жовтні за відеоматеріалами ситуаційного центру вдалося знайти 87 машин. Чи допомагає в розшуку? Так, допомагає. Я можу привести один приклад. Нещодавно, близько місяця тому, в однієї людини, яка поставила автомобіль для свого під'їзду, зранку вийшовши, побачила автомобіль, який стояв на кирпичах, всі чотири колеса були зняті. Спільно з ситуаційним центром, з черговим, який у нас несе службу на ситуаційному центрі, було виявлено, що між 3-ю та 4-ю годиною в цьому напрямку проїхав автомобіль певної марки та через близько 15-20 хвилин він виїхав з цієї адреси. Пізніше було відстежено маршрут, по якому рухався, встановлено власника автомобіля, адресу проживання. І близько 4-ї години злочин було розкрито, колеса були повернуті власнику автомобіля. Окрім боротьби з автоугоном, система «Безпечне місто» допомагає знизити рівень вандалізму. Наразі до ситуаційного центру підключено близько 850 камер. До кінця 2019 року планують встановити ще 460 камер у місті. Відеофіксація зберігається у базі даних протягом 45 діб. До ситуаційного центру можуть звертатися містяни за необхідною інформацією. На сьогоднішній день дані зберігаються на протязі 45 діб. На протязі цього часу будь-який громадянин може звернутися до нас і отримати інформацію про подію, яка сталася в конкретному місті за конкретний проміжок часу. Це абсолютно безкоштовно, ми надаємо таку інформацію засобами електронного зв'язку або на паперовому носії. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини 9 каналу.